Вітаю усіх глядачів телеканалу «Д1». В ефірі програма «Діалог» і її ведучий Стас Конувалов. Щоразу у цій студії ми піднімаємо важливі питання. Сьогодні ми обговоримо рішення, які були ухвалені на 54-й сесії Дніпровської міської ради. І наш сьогоднішній гість – Дмитро Свердлін, депутат Дніпровської міської ради. Тож, пане Дмитре, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Отже, що ми маємо на сьогодні? Ось перша тема – перерозподіл бюджету у розмірі 280 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь. Так, і куди саме були розподілені ці кошти? Так, перше питання, яке у нас викликало палку дискусію в сесійній залі, якраз от бюджетні питання, і ми як фракція її не підтримали, тому що мова йшла якраз про перерозподіл коштів між різними департаментами. Це ті кошти, які фактично комунальне підприємство, департаменти не змогли освоїти по різним причинам і пропонували їх перерозподілити між іншими департаментами. То у нас перше питання, яке виникло, взагалі у мене особисте, чи, ну, я піднімаю це питання кожного вашого ефіру, я взагалі не розумію іноді ні стратегії нашої міської ради, коли вони і як рухаються. Ось вам приклад того, що фактично навіть коли є кошти у наших департаментів, наші посадовці не можуть їх фактично освоїти. Більш того, це перше питання. Друге питання – куди вони їх направили? Так, там дійсно були важливі напрямки. Наприклад, це ліфти для наших мешканців. Вони дуже, неважливо, ОСББ це, чи дома, які обслуговують жилсервіс, або інші управляючі компанії, вони досі зношені. У нас це спадок від Радянського Союзу. І, звісно, люди самотужки не потягнуть це питання. Треба втручання нашої міської влади. Але ж там є такі видатки, як там на парки, на якісь меліоративні системи щодо там зрошення якихось алей і так далі. Знов там 150 мільйонів на тротуари, тобто я так розумію, що ми з вами побачимо перекладання наступної бруківки десь по місту. А от у нас є більш важливіше питання. Це перше, це безпека нашого міста. А я кажу про допомогу нашим Збройним силам України, тому що фактично від Дніпропетровської області там фронт вже майже 40 кілометрів. Це друге питання, це наша критична інфраструктура. Я кожного разу на кожному ефірі вам про це кажу, тому що вона дуже зношена. Якщо там люди бачать, бачили, що які аварійні процеси у нас в місті відбуваються кожного дня. Тобто, щоб ви бачили, то кожного дня у нас там вулиця така-то без водопостачання, вулиця така, або там є мікрорайони, відключають, тому що якісь на магістральних проводах є якісь аварії. І люди відчувають тільки тоді, коли фактично без води було б без водовідведення. Це велика проблема. Я кажу, що наша система дуже зношена. Але чому треба приділяти увагу? Чому це не робить міська рада? Тому що люди це не бачать. Тому що це десь закопано в землі, це десь за містами там, центральні якісь розподільчі системи. Люди цього не бачать. Вони бачать бруківки, вони бачать там пофарбовані фасади, на які вони там беруть кредити і вішують ці кредити на наших людей. Оце вони бачать. Тому що, знаєте, це більш схоже на таке, що там люди, якийсь пацієнт дуже хворий, яким там намалювали щоки розові і кажуть, ну він добре виглядає. Ну, от у нас так приблизно відбувається. І тому ми, звісно, ми не погоджуємося з таким перерозподілом коштів. Тому що ми наполягаємо на тим, що все-таки має бути захищена наша критична інфраструктура, особливо, коли у нас йде опалювальний сезон. І друге, це ми маємо допомагати нашим хлопцям на фронті, тому що реально ми фактично прифронтова область, ми ж там не десь на Західній Україні і думаємо, куди нам кошти діти. Тому перший блок питань от викликав такі дискусії, полки, там, я також, для мене було незрозуміло, я бачу, що дохідна частина Таїна змінилася на 420 мільйонів, 22 мільйони, а вони ніяк не перерозподіляються. Мені пан Міллер розказав, що у них там які свої програми закладені, і вже ці кошти кудись заплановані і витрачені, а фактично ми їх не перерозподіляли на цій сесії. Тому я ж кажу, що ми перший блок питань був дискусійний, друге питання, ми не погоджуємося з тим, перше, що взагалі у нас працюють такі люди, які не можуть використовувати ці кошти. Друге питання, навіщо, я не розумію, навіщо нам треба було планувати ці кошти, щоб що?
Що якщо вдасться, ми вкрадемо чи що? Ну, не вдалося, давайте будемо порозпляти. Ну дайте, у нас приходять хлопці на цій сесії, ми там будемо піднімали питання щодо допомоги Збройним силам України. Дайте, ну, перерозподіліть ці кошти не на бруківку і на парки 10 мільйонів. От зараз у хлопців задати питання, скажіть, вам треба, може, дронів на 10 мільйонів? Чи краще, що там на якесь озеленення в якомусь парку висадять якісь квіти навесні чи там до кінця року, які там в один рік постоять і все. Тому, звісно, що ну, я особисто такий перерозподіл не підтримую. І, ну, і наша фракція в цілому по першому блоку питань не підтримувала міську раду. Знаєте, можна привести таку цікаву аналогію з автівкою, що двигун знаходиться завжди під капотом. А якщо змінити колір автівки, то навряд чи вона поїде. Ну, я з вами погоджуюсь повністю. Тобто вони зараз тримають якось там на плаву, латають ці дири, ці аварії, щоб воно хоч якось працювало, щоб вони там, мабуть, свою каденцію якось досидили. І там, якщо люди побачать там гарну бруківку і пофарбовані будинки, кажуть, ну це класна влада. Але ж ну, фактично ну, ми можемо залишитися з вами в дуже складній ситуації. Але з іншої сторони, такі роботи безумовно важливі, але існують пріоритети. Так, я ж про це кажу, що я не кажу, що це не потрібно робити взагалі. Це потрібно. Ну, я все, що кожна копійка буде вкладена там в наше місто, я вважаю, що це важливо, це потрібно. Я ж ніколи не казав, що не потрібно там людям допомагати, фарбувати, дахи робити, там бруківку навіть цю перекладати. Ну, якщо на це є, звісно, кошти. Але якщо у нас, ну, я кажу про пріоритети. Ну, перше, для мене найважливіше – це безпека наших близьких, дітей, батьків, взагалі нашої громади. Так, не треба забувати, що наша країна вже третій рік звісно, у стані повномасштабної війни знаходиться. Я не розумію, як може бруківка допомогти нашій міської раді, не дай Боже. Хоча там, я пам'ятаю, представники нашої міської ради казали, що вони там на початку війни, якщо ви пам'ятаєте, про те, що вони там спілкуються з іншою стороною. Цікаво, да? Є представники, я знаю, мери різних міст, які за свою громаду взяли зброю у руки і пішли захищати своє місто. А хтось з тої сторони про щось там розмовляв. Чи що ми там чекали декілька днів, там щось в Києві має статися. А потім хтось казав, що хтось знає точно, що по Дніпру стріляти не будуть. Ну, ми ж таке все це проходили. Тому я ж кажу, це їх особиста політична відповідальність. Люди бачать, пам'ятають. Ну і ми пам'ятаємо про це. Але я ж іще раз кажу, ми будемо наполягати в сесійній залі, як представники нашої громади, хоч нас там і меншість, про те, що для нас найважливіше – це безпека наших містян, це перше. І друге – це критична інфраструктура, яка забезпечить у важкий період наших містян світлом, водою, водовідведенням і теплом наших оселях. Отже, переходимо до нашої другої наступної теми. Це земельне питання і саме пункти 1.7 і 1.8 у постанові. Так, які саме розбіжності виникли між депутатами щодо цих пунктів? Так, у мене виникло багато питань з цього приводу. Не саме про те, що зазначено в пункті 1.7, 1.8, а саме вони, там мова йшла про мирову угоду між двома суб'єктами, між двома підприємствами. Так, ось до речі, щодо мирової угоди. Так. Що це таке? Треба пояснювальна бригада, як то кажуть, знаєте. Тобто виник спір між міською радою і суб'єктом про якусь там різницю. Я зараз поясню, що це таке. Різницю коштів. І почався спір в судах. І для того, щоб не чекати рішення суду, вони домовились, обидві сторони домовились про якусь там певну суму відшкодування, що суб'єкт відшкодує громаді певну суму, і на цьому спір судовий закінчиться. Ну, це і є от мирова угода, яку уклали. Але взагалі, чому так, звідки взялася ця мирова угода і про що йде мова? Тобто, міська рада на сьогоднішній день вигадала таку історію, вона називається «стягнення безпідставно збережених коштів». Це таке ноу-хау у нас взагалі в країні. Тобто, що ми маємо взагалі на сьогоднішній день в міській раді? Я вже піднімав це питання і у вас в ефірах, я кажу про це на сесії міської ради. Що у нас взагалі з земельною сферою? Тобто, у нас фактично всі, хто, кожен громадянин, який звернувся, містяни наші, до міської ради земельних питань, знає, що для того, щоб попасти на сесію, треба пройти там 10 кол пекла.
Їм там не вистачає якихось папірців, там навіть там внесли ще зміни про те, що в положення про департамент активів, що вони в односторонньому порядку від імені Дніпровської міської ради можуть там приймати якісь рішення про відмову, давати якісь певні запити на якісь документи. Ну це все порушує цивільний кодекс, і це все порушує статтю 123 земельного кодексу. А саме з моменту, коли суб'єкт звернувся до міської ради, на сесії міської ради така сесія має розглянути це звернення суб'єкта і прийняти рішення. І якщо там дійсно недостатньо якихось документів, то і там недостатньо там чи не щось там не зрозуміло, то сесія депутати міської ради може надати відмову. А можуть задовольнити. Але це не в особі департаменту, не в особі будь-якого іншого, не мера чи іншої якоїсь посадової особи, тому що так визначено законом. Це порушується. Більш того, ми кожну сесію розглядаємо питання, там, клопотання, які надійшли 20-21 року. Тобто у нас має бути один місяць на розгляд цих клопотань, а ми розглядаємо клопотання, які були там 4 роки там, десь в департаменті чогось чекали. Я на сесії публічно це кажу. Кажу, що у мене таке враження, що ви чекаєте якісь документи там, де портрети Бенджаміна Франкліна або якісь там інші. Більш того, про це відомо кожному, хто звернувся до міської ради, знає, що це є проблема. Про як ця система працює, знають всі розробники проєктної документації. Про це знають всі правоохоронці, набуть всіх гілок нашої правоохоронної влади. І що відбувається? Нічого не відбувається. От я про це, більш того, це не то, що там хтось це замовчує. Ми про це з вами говоримо в ефірі. Про це я кажу на сесії міської ради. Що відбувається? Нічого не відбувається. Ну, шановні, я звертаюся до правоохоронних органів. Ну, це ненормально, це не демократична взагалі держава. У нас земельні питання, це в першу чергу, це нові робочі місця, це поповнення бюджету, це взагалі створення інвестиційного клімату в нашому місті. То що ж відбувається, от, наприклад, для цієї мірової угоди? Таких справ багато. І я зараз повернусь, що які ще розглядаються в судах. Тобто, фактично, що відбулося? Суб'єкт прийшов там за місяць або за два, тобто за, по закону не менше, ніж за місяць до закінчення договору. Але договором може бути передбачено, що за там більш великий строк має суб'єкт звернутися до міської ради з питанням про продовження договору оренди або про припинення такого договору оренди у зв'язку з тим, що він, наприклад, там припинив якусь свою діяльність. Цей суб'єкт звертається до міської ради, і що відбувається? А нічого не відбувається. Це там клопотання десь в департаменті ходять там, набуває державної уваги в якійсь там окремому місці. Звісно, що людина продовжує сплачувати свою орендну плату, як зазначено в договорі. Але за цей час змінюється нормативна грошова оцінка, там з'являється індексація. Звісно, що суму, яку він має сплачувати на сьогоднішній день, має бути більше, як це зазначено в договорі оренди. Більш того, я звертаю увагу, що згідно закону України про оренду землі, якщо будь-яка із сторон не заявила про припинення там або зміни яких істотних умов, то такий договор продовжується на тих же умовах і на той же строк. Але це ж ненормально, тому що ми не до отримуємо кошти, які можемо отримати. І міська рада це розуміє. Вони зробили зараз, нарахували оцю різницю кожному підприємству, яких він не розглядає клопотання штучно. І для того, щоб на них створити тиск, вони вигадали таку от ситуацію, як щодо отримання цих безпідставно збережених коштів. Але, що я бачу на сьогоднішній день по судам, є рішення першої інстанції, не по цим двом суб'єктам, по іншим, є рішення першої інстанції в інтересах нашої громади, є друге рішення в інтересах нашої міської ради, але касація відміняє ці перші два рішення і висловлює окрему думку, повертаючи знову на новий розгляд, але звертаючи на увагу, що суди не дослідили якраз питання того, що були порушені права нашого суб'єкта, тому що вони звернулися до міської ради з подовженням цього договору. І що ми маємо на сьогоднішній день фактично? Я просто чекаю, поки ці суди закінчаться. Тобто посадовці міської ради самі зараз нарахували збитки, які недоотримали кошти, яке недоотримала наша міська рада. Вони нарахують ці самі ці кошти. Потім вже в судах буде дослідження, що
суб'єкт звернувся вчасно, він виконав все те, що від нього вимагалося. А міська рада якраз недоотримала ці кошти у зв'язку з тим, що посадовці не виконали низку законів, які мало визначити. І все це вже досліджені цифри. Міська рада сама собі нарахувала збитки. І вже буде це окремо дуже цікава кримінальна справа стосовно тих посадовців, які зараз ці штучні умови створюють. Більш того, я їм задаю питання на сесії. От якщо ви поглянете останню сесію. Буде досить цікава історія про те, що фактично зараз посадовці міської ради зараз нарахують збитки, які вони своїми діями нанесли шкоду нашої громади, не розглянувши вчасно, як то вимагає земельний кодекс, стаття 123, розглянути це питання на сесії міської ради. Щодо мирової угоди, то взагалі, ну якщо ці суб'єкти вже, як я так кажуть, дожали, вони хочуть сплатити кошти до міської ради. Перше, я задаю питання, скажіть, будь ласка, тому що к нам прийшов на комісію взагалі представник департаменту активів і сказав, що там самовільне заняття земельних ділянок. Це людина, яка представляє наші інтереси в судах. Ну це не так. Ну я розумію, там є сформована земельна ділянка, є кадастровий номер, і мова про це й не йде. Вон або взагалі не в матеріалі, ну що там відбувається, або умисно вводить нас в оману, щоб ми не задавали питання, ну щодо чи зверталися суб'єкт до міської ради, чи не звертався. Як це сталося? Якщо самовільне заняття, має бути кримінальна справа. А то у нас і кримінальної справи нема. Ну а фактично там це подовження договору оренди, тому що земельна ділянка була сформована. Ну я це розумію. Тому я задаю питання, скажіть, будь ласка, в сесійній залі, скажіть, будь ласка, чи зверталися цей суб'єкт, коли він звертався, і чому ми, як міська рада, не розглянули це клопотання стосовно цих двох суб'єктів? Я звертаюся до конкретно департаменту правового забезпечення, яке представляє це в судах і має бути в матеріалі, тому що це судові процеси, і до департаменту активів, який мав розглядати це рішення і має знати все про оренду землі, чи зверталися, коли буде винесено на рішення. Вони готують це рішення на подовження. Чому мені чомусь почав відповідати пан Санжара? Взагалі, він взагалі не розуміє. Він почав про мирову угоду мені розповідати. Я кажу, що це як приклад я привів, що по іншим справам в судах розглядається, є така історія. Він про мирову угоду. Не відповіли мені. Переходимо до наступного питання. Я знов задаю питання. Скажіть, будь ласка, я все ж таки наполягаю, скажіть мені, чи зверталися ці суб'єкти до міської ради, чи чому ми не розглядаємо, коли ми будемо розглядати, як так сталося, що ця справа дійшла до суду щодо мирової угоди. Мені Павлов каже там взагалі теж, що ми там домовилися, і у нас в судах все добре, що вони добровільно спрацюють. Пан Мовшин мовчить, йому слово навіть не дають. І пан Саржара мовчить. І вони все, голосуємо, пішли далі. Чому вони це роблять? Тому що вони знають, що я правий. Вони знають, що ще, якщо вони зараз кажуть, що да, так, звісно, вони зверталися, ми про це знаємо, то вони признають, що вони штучно створили ці умови і фактично цим судом давлять на цих суб'єктів або приносять нам якісь там хабарі, чи я не знаю, що вони там чекають, чи будемо з вас йти до суду і через суд на вас таки створювати тиск. Але вони зараз створили умови, самі для себе, які зараз судом це все буде досліджено, і вже за повисновком суду вже ми будемо питати з цих посадових осіб. Але я, керуючись нагодою, ще раз звертаюся, шановні правоохоронні органи. Ну ви ж про це знаєте. Ви знаєте, як в міській раді працює система земельних питань. Чому ви нічого не робите? Я вам публічно про це кажу. Ну публічно про це кажу. Так, ну що ж, і переходимо до третього блоку питань. Це ось тема петиція руху «Гроші на ЗСУ». Ми усі знаємо, що суд зобов'язав міськраду Дніпра розглянути петицію про перерозподіл грошей бюджету на користь ЗСУ. І тут одразу почала з'являтися риторика «розглянути не значить прийняти». Так? І чи розглянули депутати петицію на сесії після рішення суду і чи прийняли її? Це дуже важливе питання саме з інструментів демократії, які є в нашій державі. Тобто, перше, що хочу зазначити, про те, що ми повинні взагалі підтримувати таких людей, взагалі, які і мають громадську позицію. Ми маємо підтримувати інструменти демократичні, такі як петиція, для того, щоб люди, взагалі як інструмент, який існує, його потрібно розвивати. Для того, щоб люди розуміли, що вони можуть впливати на процеси, і їх думка важлива взагалі в тому, що відбувається в міській раді. І не тільки депутат там приймає рішення, а що громада бачить, що треба витрачати кошти на щось інше, то вони мають інструмент, яким можуть скористатися.
А тому вони обрали депутатів таких чинусь собі, які на 5 років думають, що вони королі і не можуть не рахуватися з думкою наших місцян. Це ненормально. Тому для мене важливіше, важливо особисто те, що ну, мені, я взагалі, ну, це який жах щодо відношення до наших людей, до нашої громади, і щодо взагалі такого інструменту, як петиція. Тобто ми рухаємося до там європейських і хочемо жити як європейські країни. А ми розглядаємо на сесії не такі підписи, не так воно працює, що треба йти до суду, затягувати цей максимальний процес. Тут так ви розвиваєте інструменти демократичні, чи таке відношення до вашої громади. Ми зараз повернемося до самої суті петиції, але в цілому прийшли люди, вони мають громадську позицію. Тобто я розумію, що таких людей треба вислухати, зробити їм там посадовці, там мер зайняти, будь ласка, є заступники, таких людей треба запрошувати до міської ради, з ним спілкуватися, дискутувати, розглядати ці петиції, підтримувати таких петицій людей. Так, я не кажу, що всі петиції мають бути так, як вони люди хочуть, примеру, так, наприклад, але такі інструменти треба підтримувати, а вони ж бояться цього робити. Чому? Тому що вони розуміють, що їм вже ж не дозволять так красти з бюджету. За ними буде інструмент впливу на них. А що ми бачимо сьогодні? Є сесія, зачинений гратами центральний вхід, там людей запросили до залу, закрили сесійну залу на ключ, там стоїть муніципальна варта, депутатів зал закрили на замок, а людей запросили десь там на балкон якийсь. Це що за відношення до наших людей? Це як? Це ми тут царі, а ви хто? Чи як це виглядає? І люди, які прийшли в сесійній залі, вони дуже, от все, що вони сказали стосовно відношення до таких посадовців і депутатів, ну я це підтримую, це ненормально. Мені, як депутату, було досить некомфортно там знаходитись. Хоча я їх підтримую взагалі, все, що відбувається з цього приводу. Але я, сидячи в залі, розумію, що як це повплинути на цей процес? Наша там голова фракції Аліада пішла до людей, сказала, я буду з ними, це нормальний круг. Це каже якраз про те, чого вони так зачиняються, бояться цих людей? Тому що люди праві. Ну просто, їм немає, що вони в одних зачиняються, тому що люди кажуть правду. І роблять те, що потрібно зараз для нашої країни, для нашого міста. А потім якісь посадовці там десь в своїх соціальних мережах якісь роблять дописи і кажуть, так прийдіть людям, скажіть це в очі. А так чогось на сесії не було когось, так? Я не знаю, там у когось важливіші справи. Чому людей бояться просто? Прийдіть і скажіть, чого ви, кого, від кого ви закрили депутатів на ключ? І муніципальна варта 69 мільйонів охороняє цих депутатів. Ну це сюр якийсь. Але це хай люди бачать. Ну, це просто в особі цих представників, це відношення взагалі до нашої громади. Ну, когось, може, це влаштовує. Ну, хтось там каже, так, клас, на мене там щось кажуть, ну, мені це подобається. Мені це не подобається. І я буду відстоювати тих людей, кому це не подобається. Я взагалі, коли я навіть йшов на вибори, я казав, що демократичні цінності – це найважливіше. Ми маємо такі інструменти розвивати, допомагати. А міська рада своїм прикладом це руйнує просто всі ці засади. Тому щодо самої петиції. Ну, те, що відбулося, і я взагалі хочу подякувати людям за те, що вони мають взагалі громадську позицію. Це дуже добре. Більш того, ця громадська позиція зараз про найважливіше, про Збройні Сили України. У багатьох із цих людей, які дівчат, там, жінок, які прийшли до сесійної зали і підтримують взагалі цей рух, близькі люди зараз захищають нашу країну. І вони про це говорять. Більш того, піднімають питання пріоритету, які на сьогоднішній день існує. Звісно, я не кажу, що міська рада взагалі не допомагає Збройним силам України. Так, допомагає. Але коли я особисто бачу про те, що там 50 мільйонів виділяють на прибирання прибудинкових територій, жилсервіс номер 5, який там декілька тижнів тому якраз великі обшуки в міській раді, Генеральна прокуратура щодо якраз розкрадання коштів цими жилсервісами, там якісь бенефіціари, якісь брати там є цьому питанні, і міська рада виділяє на це 50 мільйонів на прибирання території. На цій сесії 280 мільйонів перерозподілу коштів – нуль на Збройні Сили України. 10 мільйонів на парки є,
На Збройні Сили України немає 10 мільйонів. Ну, немає. Ну, все. У нас було 800 мільйонів, ми надалі. Чи багато 800 мільйонів прямої допомоги Збройним Силам України? Багато. Є такі громади, які, звісно, навіть таких бюджетів не мають. Але я ж не кажу про те, що багато це чи мало. Я кажу про те, що у нас є пріоритети, як ви казали вже, що якщо у нас є можливість допомагати сьогоднішній день нашим хлопцям, то треба це робити і шукати можливості це зробити, а не шукати, ми так багато зробили, ми все, нас не чіпати. Ну це ненормально. Більш того, про петицію. Все, що розглядалось сьогодні, не сьогодні, а все, що розглядалось в сесійному залі, нічого немає тотожнього з тою петицією, яку подали люди. Тобто люди подали петицію. Більш того, згідно закону про ці петиції, вона має розглядатися у тому вигляді, яка вона подана. Її не можна змінювати. Навіть якщо там багато помилок, які там, ну, можливо, її не можна приймати в такому вигляді. Можливо, її там не прийняти цю, але прийняти там будь-яке інше рішення. Але таке питання не розглядалося. Просто міська рада створила свою якусь там версію на виконання рішення суду. Просто на виконання рішення суду прийняла якесь своє рішення. І це не йде мова про петицію. Але суд чітко вказав, перше, про те, що все, що це от, голоси рахували, ставили перепони в цих демократичних процесах, міська рада, яка відмовила про розгляд цієї петиції, зробила це незаконно. Крапка. Все. Це дослідження відносно. Щоб не було там правильно чи неправильно, чи має бути підписи. Суд дослідив, встановив. Рішення про відмову було незаконно. І зобов'язала розглянути в тому вигляді, яка вона є. Що зробила на сьогоднішній день міська рада? Вона не розглянула фактично цю петицію, а створила якусь свою нову версію, де раз написала, що вони такі герої, що вони там на все повиділяли кошти, і все. Ну, на цьому історія закінчилась. Так, про які демократичні інструменти ми вам кажемо? Тобто завтра люди зберуть якусь петицію, да? Наприклад, прийдуть і скажуть, ми хочемо там зменшення, збільшення чогось. Міська рада скаже, добре, сонце яскраве, небо блакитне, до побачення. Так, а як це стосується взагалі петиції? Тобто, я ж кажу, відношення до цих людей, відношення до інструменту петиції, відношення до Збройних сил України взагалі допомоги. Ну, це жах на сьогоднішній день стосовно міської ради. І я ж кажу, що головне, що ми про це в міській раді будемо казати. Так, нас меншість, нас небагато. Але ми ці питання піднімаємо, я приходжу до вас в ефіри для того, щоб люди про це чули. Тобто це не про людей, які там стоять. Це не навіть там не про кошти збільшення мешканців. Це відношення до нас з нами, до нас як мешканців цього міста. От і все. Абсолютно. І які подальші кроки плануються щодо фінансування ЗСУ? Можливо, ось громада, так, ось рух «Гроші на ЗСУ» там нову петицію випустять? Чи які плани? Ну, я ж, скажімо так, я підтримую людей з моральної точки зору, і там, політичної та моральної точки зору. Вони, це не якась громадська організація, це просто збираються люди, яких є громадська позиція. Тобто, які у них плани, знають ці люди. Тобто, я з ними спілкуюся з точки зору. Можливо, вони, знаєте, як представники громади до вас за допомогою звертаються? Вони звертаються за допомогою в сесійному залі. Вони кажуть, будь ласка, підтримайте, ми хочемо, тобто, ми, ну, у нас є така позиція, як ви там її, ви за, проти, чи у вас є якісь аргументи? Я з ними спілкувався. Перед цією сесією до мене підійшли ці люди, я з ними стояв, спілкувався, а не ховався там за гратами в сесійному залі. Я кажу, що я взагалі поділяю вашу позицію і подякував їм за те, що вони взагалі мають там не десь дома і кажуть там погане чи добре, а вони щось роблять для того, щоб систему змінити. Тому я їх просто поважаю як людей і дякую їм за їх громадську позицію. Але я думаю, що особисто, якщо я був рухав цю систему, то я думаю, що треба звертатися до суду і просто казати про те, що міська рада фактично не виконала рішення суду і притягувати тих посадовців до відповідальності за невиконання рішення суду. Ось, тому що я проти там якісь там, ну там, йти, ламати, викидувати. Тобто я за правовий порядок процесів. Але для мене, як для депутата, важливо цю інформацію, що відбувається в нашому місті, що відбувається в нашій сесійній залі, доносити до наших людей, щоб вони бачили,
бачили, що відбувається. Тому що наша міська рада створила такий, інколи створює для людей такий вакуум інформаційний, вони виділяють на це дуже багато коштів. Мільйони, там, десятки мільйонів гривень. Через різні свої структурні підрозділи. До речі, оце якраз ці активи, люди, які приходять до міської ради, наголошують. Да, були питання щодо піар-компанії. Так, да, що давайте не на висвітлення діяльності, там, 20 чимось мільйонів направимо, але на Збройні Сили України. Нам не потрібно розказувати, що ви тут, ну, гарні дуже і багато тут робите. Зробіть факт, ну, дайте гроші, це буде набагато краще. Але вони створюють через свої там телеграм-канали, рекламу, інтернет, всякі сторінки, радіо, там у них свої телеканали з напротиву. Вони створюють для людей, намагаються створити такий вакуум, що вони, ну, все добре, в місті нічого не відбувається, все під контролем, все йде як потрібно. Але, ну, не так все красиво, як вони там розказують. Тобто я хочу, щоб люди реально знали ситуацію, яка в місті відбувається. Абсолютно вірно. І, знаєте, як то кажуть, будемо боротися в правовому полі. Пане Дмитре, дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую. Знаєте, сьогодні така була дуже цікава і конструктивна розмова. Дякую вам. Друзі, а я нагадаю, що у нас у гостях був Дмитро Свердлін, депутат Дніпровської міської ради. Говорили про рішення, які були ухвалені міськими депутатами на 54-й сесії. І на цьому ефір програми «Діалог» завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!